На Харківщині трапилася безпрецедентна історія. Розпочалося все з того, що в Немишлянському районі посеред дороги у водія зламалася машина. Він викликав на допомогу буксирувальника. Машина згодом завелася, і все начебто добре. Але водій забув закрити задні дверцята. Сів і поїхав, а по дорозі з автомобіля випала сумка. В ній було майже 4 тисячі доларів та 15 тисяч гривень. Мене дернули, завели, я трус кинув в кабіну. Вот, а багажное отделение двери забыл закрыть. Ну, сел и поехал. Вот, обнаружил это уже, то, что у меня дверь открыта в районе Морозова. Власник сумки уже тепер розповідає, що надії на те, що хтось поверне гроші, у нього не було. Він навіть заяву в поліцію не писав. Та тут поліцейські самі спрацювали вище будь-якої похвали. На щастя для власника грошей, його сумку першими помітили саме правоохоронці із Немишлянського управління. Поліцейські і не думали мовчати про гроші. Одразу почали шукати власника. І таки знайшли.